Петрович Антона, який займається під керівництвом тренера Антона Єрмашкевича. Він виграв свою схватку у Григоряна Давида і вийшов у фінал. І Аксьонов Андрій, який одержав перемогу болевим прийомом на ногу у Волка Богдана з Павлограда. Поединки. Ввиду остановки боя врачом на 28 секунде первого раунда победу техническим нокаутом и звание обладателя турнира первое место завоевал Аксенов Андрей, Нерц ММА.